Всім доброго дня! Сьогодні закручую томатний сік. Помідори попередньо помила, заливаю кип'ятком і залишаю на 10 хвилин, щоб помідори пропарились. Помідори вже пропарилися і зараз буду пропускати їх через соковижималку. Сорока кілограмів помідор надушила стільки соку. І буду закручувати його за таким рецептом. На 5 літрів томатного соку додаю 2 столових ложки цукру, 2 столових ложки солі, 1 корінь хрону і 5 зубчиків часнику. І пів чайної ложки меленого чорного перцю. А решту томатного соку закручу просто сіллю. Сік томатний вже закипів, додаю хрін. Додаю цукор, додаю сіль і хай покипить 10 хвилин. В кінці додаємо перець і часник. І кип'ятимо ще одну хвилину. Гарячий сік розливаю в пастеризовані банки. В банку кладу ложку, щоб банка не лопла. Закручу. За цим рецептом виходить дуже смачний томатний сік, такий гостренький. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного! 40 кілограмів помідор вийшло 34 літри соку.